проходить виставка «Motobike 2013». На ній представлено чимало цікавих новинок від відомих мотобрендів. Let's go! Я люблю это шоу. Маха привертає увагу новим FGR 1300. Що цікавого в цій моделі, це безумовно нова приборна панель і присутність досить великої кількості електроніки. Світодіодні ліхтарики, трекшн контроль система, є перемикач, який переключає. Я чуть не завів його, хлопці. Основна новинка – це R1200GS. Другою основною новинкою для нашого ринку є наші скутери. Це принципова новинка для BMW. До цього не було скутерів з автоматичною трансмісією. Продавати. В цьому році Honda представила досить багато цікавих новинок, але ми зупинилися біля чотирьох найцікавіших. Перша – це NC700. Друга – це Crossrunner. Третя – це Dasha, і четверта – це Cross Tourer 1200. Я вибачаюсь, але я пропоную зупинитися на моделі Cross Tourer більш детальніше. Що перше, що кидається в очі, це відсутність ручки щеплень. Напівавтоматична коробка передач і стояночний тормоз. Якщо закрити назву цього мотоцикла, то здається, що це Китай. Але насправді ні. Це Індія. Royal Enfield. Ця торгова марка ізначально була англійська. От. Потім англічані прекратили випуск цієї марки і передали все производство в Індію. Ну, називемо це так, середня ціна при самому високому качестві. Хай щастить вам. Пожалуйста. Цього року Kawasaki представляє і показує три новинки. 636-та Ninja, цікава модель 300-та і Z800-та. КТМ є дещо набагато цікавіше, ніж мотоцикли. Смотрите, мотосол з Валерієм Кришним.